Пані Вікторія – вправна господиня, досвідом ділиться залюбки. Ще й дає майстер-клас з випікання паски. Оце готове тісто. Я спочатку зробила опару, потім самісе тісто. В опару я додала дріжджі, муку і сахар. Щоб паска хороша вийшла, не тріскала, треба багато любові. Жінка каже, паску варто робити у тиші. От зараз тісто у формі постоїть, підійде, потім зверху треба жовтком помастити, а далі прикрашати. Зараз ми будемо ободок робити. Дівчатка вчаться, за роботою ведуть розмову про пасхальні традиції та обряди. У паску вкладають любов і душу, бо її не можуть як печі, як простий хліб, тому що для кожного паска – це щось своє. Потрібно зберігати традиції наших батьків і передавати від себе до дітей. Зазвичай господині секретами рецептів не діляться, та не у випадку збереження традицій, адже лише так зможуть передати з покоління у покоління. Тільки найкраще борошно, свіжі яйця, 80 грам олії, 2 чайні ложки цукру, чайну ложку солі і 50 грам дріжджів. Це дуже файно треба перемішати і вже муки додаємо стільки, скільки ця рідина забере. А секрет успіху в тому, що кожна господиня докладає трішечки любові. Крім паски, як головного атрибуту Великодня, обов'язково у кошик на Закарпатті кладуть традиційну сирну грудку. За смаком її роблять солону або солодку. Пані Надія показала свій варіант за старовинним родинним рецептом. Беремо літр молока, підігріваємо до 90 градусів і кладемо 10 ложечок сахара. Для аромату додає трохи ванілі. Далі збивають 10 яєць і додають родзинки. Передалося це від моєї матусі, і треба все робити із гарним настроєм. Незалежно, щоб яку ми страву готовили, зараз, якщо ми то готовимо, ми маємо її робити з любов'ю, з добротою і з гарним настроєм. Збиту яєчну масу поступово додають, помішуючи до молока з цукром, у момент, коли починає кипіти. 5 хвилин так треба помішувати. Вона вариться, ви побачите, бо буде відходити сироватка. Далі стіджують сироватку через марлю і надають грудці форму. Як охолоне і стече, смакота готова. Ось така має вийти грудочка, яку ми обов'язково кладемо у наш великодній кошик. Зберігати народні традиції важливо, тому й долучають молодь у різні цікаві способи. Дуже стимулює нашу молодь, прививає її любов до рідного краю, до своїх традицій і, звичайно, до України. Маленькі діти, ви, дорослі, педагоги, які є зразком і прикладом для майбутнього покоління. Дійсно, демонструєте оце чудо, інакше ми не можемо назвати. Це чудо, це витвір людських рук. Я кажу величезне спасибі сьогодні. Так, у звичайній сільській школі показали приклад формування освіченої і свідомої нації сучасних українців з глибоким корінням, традиціями та історією, за яку воюють наші захисники. Бережімо своє!